У міській раді сьогодні підписали документ з Донецьким університетом внутрішніх справ про сумісне інформування населення щодо протидії домашнього насилля. Наша спільна мета – це нульова толерантність щодо домашнього насилля. Наша мета – щоб люди знали, що є допомога. Наша мета – щоб ніхто не був осторонь. І ось в цьому меморандумі ми говоримо про те, що ми будемо співпрацювати, ми будемо нові заходи запобігання домашньому насильству разом вигадувати. Щороку у Маріуполі фіксують понад 1500 випадків домашнього насильства. Ганебному явищу останнім часом у місті приділяють все більше уваги. Працюють центри та мобільні бригади з надання допомоги жертвам знущань. Насилля, торгівля людьми. Тобто це питання ми будемо інформувати не тільки курсантів та студентів, ми будемо за допомогою них формувати нульову толерантність щодо цього ганебного явища. Ми будемо робити заходи, ми будемо інформувати населення, ми будемо робити все, щоб подолати і домашнє насильство, і гендерно зумовлене насильство. Донецький університет внутрішніх справ як профільний заклад вищої освіти долучатиметься до створення акцій та інформаційних заходів щодо протидії домашньому насильству. Це буде і контактна інформація, це буде і взаємодія з поліцією, з іншими силовими структурами для того, щоб це питання, яке досі замовчувалось, набуло ще більшої актуальності, і люди відчули, що разом ми зможемо їх захистити і надати всю необхідну допомогу. Якщо ви чи ваші близькі постраждали від домашнього насилля, звертайтеся на цілодобову лінію 102. Також можна телефонувати за номерами 1547, гаряча лінія протидії домашньому насильству, 0629-470-476, відділ у справах сім'ї, 096-459-0008, мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, 0629-33-11-11, служба у справах дітей. Інна Алабаш, Сергій Макартичан, Маріупольська служба новин.